У Тернополі затвердили нові тарифи на проїзд у громадському транспорті. Вони почнуть діяти з 1 листопада. Для тих, хто платитиме готівкою, поїздка вартуватиме найдорожче. У тролейбусах 8 гривень, у маршрутках – 9. 3 гривні від цієї ціни квитка вдасться зекономити власникам соціальних карток тернополянина. Вартість поїздки для них у тролейбусі обійдеться у 5 гривень, а в маршрутці – 6. Вони мають можливість купити електронний квиток, простий електронний квиток, або розраховуватися телефоном, тобто НФЦ-засобами або банківськими картками. Звичайно, що для них тариф буде більший від попереднього на 2 гривні. Тобто, розраховуючись електронним квитком, ви заплатите 6 гривень у тролейбусі та 7 в маршрутці. Для учнів-студентів тариф зріс на 50 копійок. Якщо раніше він був 2 гривні і 2,50 в автобусі, то зараз він буде 3 гривні в автобусі і 2,50 в тролейбусі. Це дуже мізерна різниця. Деякі тернополяни не приховують обурення. Вибачте, такі маршрутки, це ж взагалі грязні. Ну, я не знаю, не помиті взагалі. Погано, дійсно, це погано. Я не знаю, що будуть далі люди робити. Їдуть маршрутки, як хочуть, так і їдуть. Ну, то дуже багато. Я вважаю, що це зарплати не піднімають, а для чого піднімають транспорт, а зарплати коли будуть піднімати. Але я просто вражена. Ну як це 9 гривень? Навіть ще раз так? Значить, будемо пішки ходити на роботу чи як? Ну то звичайно, що як до будь-якого подорожчання негативно, але та в нас всі ціни забагато, не тільки 9 гривень за транспорт. Подивіться за ціну за газ, про що ми говоримо? Про 9 гривень і газ буде 15 на весну. Тролейбуси та автобуси, їх теж треба ремонтувати за якісь гроші. Якщо сказати, що не хоче, люди треба піднімати тарифи, бо нема чим їздити на транспорті, але ж треба в першу чергу підняти людям зарплату. Нові тарифи є економічно обґрунтованими, запевняють у міській раді. Тарифи ми піднімали минулого року в 2017 році. Відповідно, якщо навіть брати заробітну плату, яку ми закладали в тариф в 2017 році, це було 3200 мінімальна заробітна плата. Зараз ми вже бачимо заробітну плату 3723. Цей тариф ми вже передбачили заробітну плату мінімальну, яка буде січня місяця на рівні 400, так як нас анонсує уряд. Якщо брати дизельне пальне, ми вже також закладали в тариф з врахуванням індексу цін, з врахуванням індексу інфляції. На момент 2017 року, наприклад, тариф був дизельне пальне вартість 26 гривень. На сьогоднішній момент ми закладали вже 30 гривень за літр дизельного пального. Ми отримали собівартість, що стосується по автотранспорту, це на рівні 6 гривень, це лише собівартість. Що стосується по електротранспорту, це на рівні 5 гривень. Відтак рекомендують тим, хто хоче економити, варто поспішити із оформленням соціальної картки тернополянина.